місці, на третьому. Так, після Вікторії Карпенки. Янг Юнг. Я вже відзначав, що китаянки і в командній першості, і в особистій, от зараз дуже часто звертаються до національних мелодій. Вони звертаються до національних, але зараз поки що Вікторія Карпенко на колоді. Китайські гімнастки, до речі, не тільки до китайських мелодій звертаються, вони і до російських, і до українських. Так, так, я вже говорив про це, але вся увага нашій Вікторії. Так, зараз чекаємо. Я не продовжував свою тему, коли я сказав, зараз чекаємо, і хотів сказати, на вдалий виступ, і все ж таки вдалий виступ Вікторії Карпенко. Я думаю, що ця оцінка, напевно, буде десь в районі 9-7, а можливо і вище, тому що все ж таки виконала на вправо досить добре. А китайська гімнаста закінчила вільні вправи, правда, ми ще оцінки не бачили, але можливо нам ще її повторять, як вона зробила вільні вправи. Я знаю так, що от у чоловічої гімнастики, в жіночої, є два прилади, на яких потрібно відпрацювати, ну як би сказати, 100%. Бо якщо ти не пройдеш чоловічий коня, і якщо в жіночій ти не пройдеш колоду, це значить, що тобі по багатоборству вже нічого не може, навіть, можна так сказати, світити. Тому що якщо ти падаєш на цьому, от бачите, оцінка 9775 у Вікторії Карпенко. Просто це чудово. Робить її, напевно, лідером. Так, вона так. Вийшла на перше місце. Це дуже приємно, тому що остається вільні вправи. Вільні вправи. Але це один із тих приладів, який її. І хочеться вірити в те, що все ж таки. Аби не наврочити. Не буду я нічого пророчити, але я вам скажу так, що вільні вправи це, як би кажуть, саме те, на то, на що звертає кожен глядач. Тому що це, як би сказати, лице і країни, і спортсменки, і тренера, який з тим працює. І я скажу, що будемо очікувати вільних вправ, а тоді вже будемо, от зараз показали оцінку Янг Юн 9,7. І вона виходить на третє місце. Так, і так. Програє поки що 2,2 і 2,30 тисячних. Андрій Радукан другий йде, слідом за нашою Вікторією. Так, так, вільні вправи залишаються у Вікторії. От зараз показують, ще одна китайська гімнастка виконує опорний стрибок, але не досить чисто. Але дивіться, як вони закінчують і всміхаються. Я скажу, це вже, напевно, відтренувано, і це потрібно тренувати, обов'язково на тренуваннях, тому що це, так сказати, і лице гімнастки. До речі, от гімнастка виконала опорний стрибок і вийшла на четверте місце. Її прізвище, її звати Ліу Хуан. Так, дві китайські гімнастки, одна за одною йдуть, а Андреа Радукан на другому місці. Вікторія Карпенко. Всі надії пов'язуємо ми з виступом нашої чудової спортсменки, срібного призера чемпіонату Європи у багатоборстві. Звичайно, дуже-дуже хочеться, аби побачили ми сьогодні нашу гімнастку на п'єдесталі пошани. Оля Розщупкіна після виконання двох вправ, подає був 26-й результат. Чекаємо її виступу. І так само виступу нашої Галини Пєрік, поки що в неї 34 результати.
майстер-клас виконала, можна сказати так, лідер румунської команди Олара Марія. Вона, до речі, стала абсолютною чемпіонкою світу в Тензіні в Китаї. То, що я помилився, коли сказав, що Коркіна. Я маю в виду, що вона була чемпіонкою світу. А Марія Олара в Китаї, так. Ну, чекаємо її оцінки. Правда, не знаю, які попередні оцінки в неї були. Але на колоді я бачу, що в неї досить висока оцінка була. 9700 з чимось. Зараз покажуть загальну суму. От зараз показали. 28981. Вона виходить на третє місце. А ось складові її результатів, Богдане, на комп'ютері. А, по так. Вправах. Це значить на стрибку опорному вона отримала 9706, на брусах 9575 і... Ні, пробачте, це я переплутав. На прыжках, на опорному стрибку 9656, так. На колоді 9,7.